700. Дещо нездоровим виглядає ситуація, коли 75% випускників наших шкіл обирають заклади вищої освіти. Так? Тобто, в тому числі занадто велику кількість випускників, які знову потім не можуть знайти роботу. Чому, власне, в нас зараз кількість переважає над якістю? Будемо інвестувати у модернізацію закладів професійної освіти, створювати нові навчально-практичні центри. На це закладаємо у 5 разів більшу субвенцію, ніж є в поточному році. І хочемо зробити так, аби якомога більше закладів професійної освіти мали дійсно те обладнання, устаткування, яке необхідно для навчання сучасним технологіям. Ми будемо рухатися поступово, але на наступний рік ми закладаємо майже 10 мільярдів гривень додаткових на індексацію заробітних плат і на підвищення окремим категоріям, зокрема. Це може бути непопулярно, давайте обговоримо, якщо є цікавість і потреба річ, але на наступний рік ми вирішили, зважаючи на ті важливості, які є, підтримати молодих вчителів. Що піде на вулицю? Я бачу. Це покриття. Це покриття. Я дуже такий рік у нас вже на воно дуже витримує. Розкажи, скажи. Я своїцею бігоді, я найстарший на городі, я веселий і бокастий, жовтогрудий і смугастий, я чудовий далахіндій, з гарним і смачним насінням. Хто із кашу або зубу, тут буде сильний і здоровий. Клас!